Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». І сьогодні, як і завжди, ми продовжуємо інформувати наших глядачів про оперативні заходи щодо протидії коронавірусу на Тернопільщині. Сьогодні гість нашої студії – Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що знайшли час, тому що розуміємо, лікарі та керівники сьогодні надто завантажені. Власне, станом на зараз на Тернопільщині вже 8 підтверджених випадків зараження коронавірусом. Годину тому з'явилася інформація про ще двох мешканців Монастириського району. Це житель села Швайків, йому 62 роки, та житель Монастириська, йому 63 роки. Пане Володимире, знаємо, що також один пацієнт сьогодні помер. Які додаткові заходи проведені у зв'язку з тим, що поширюється вірус Тернопільщиною, і, зокрема, бачимо, що епіцентр – це Монастирщина? Бачите, що є ситуація сьогодні дійсно непроста, і ми бачимо поширення даного захворювання. То, що ми бачили в попередній програмі, так, і в випусках новин про те, які заходи сьогодні проводяться на рівні області, це і виступав, про це говорить голова обласної державної адміністрації, це служба надзвичайних ситуацій, це і поліція. Звичайно, медики також проводять відповідні заходи. Для нас дуже важливо, звичайно, це максимально берегти наших, скажімо, лікарів, медичних сестер, медичних працівників від зараження саме якраз даним захворюванням. На сьогоднішній день ми маємо дві таких локації, три навіть можна сказати. Це місто Тернопіль, це Монастирський район і Залішівський район. Зараз там діє стан надзвичайної ситуації, так, і відповідно проводяться такі дії з сторони медичних працівників. Ну, перше, що ми зробили, і ми це проводили, звичайно, це люди, які сьогодні знаходяться на карантині, яких є підвищення температури. Ми взяли їх і провели обстеження на наявність коронавірусної інфекції. Тобто воно ще зараз навіть проводиться, так? Це ми зараз говоримо про тих, які проживають в тих населених пунктах, де були виявлені хворі на коронавірус. На сьогоднішній на ранок їх було 8 чоловік. Зараз я не можу сказати, тому що ситуація постійно міняється. Серед них були також і медичні працівники, лікарі, середній медичний персонал. Ми зробили 20 також заборів біоматеріалу для того, щоб провести обстеження медичного персоналу, тому що хворі, які сьогодні зараз знаходяться і в Монастирській лікарні, вони контактували з медичними працівниками для того, щоб забезпечити, скажімо так, десь розуміння, яка сьогодні ситуація по саме розповсюдженню серед медичних працівників. Тобто це ті, хто контактував з хворими? Ті, які контактували, так. Лише ті, в кого була температура, симптоми, чи всіх? Ні, ми ті, які навіть і не було температури. Крім цього, це зранку було зроблено і після обіду також проведено забір. Ми мали зробити це 20 чоловік, точно не можу сказати, тому що це проводить забір якраз Монастирська районна лікарня, де також ми мали би провести обстеження і підтвердити, чи є сьогодні люди, які є серед медичних працівників, які захворівші, чи які саме носіями коронавірусної інфекції. Крім цього, ми зробили повністю, зараз поперифіалізували заклад Монастирська районна лікарня в заклад, який сьогодні на даний час надає допомогу, окремий корпус, який надає допомогу саме таким хворим. Зараз там є три реанімаційних ліжка, додатково ще розгорнуто ще три місця, де можуть перебувати хворі. Так, і для нас дуже важливо це підведення кисню, де є якраз в них, і забезпечення, якщо буде потреба, і при масовому поширенні даного захворювання, щоб надавалася відповідна допомога саме хворим Монастирського району. Крім цього, ми зараз підготовили Залішівську районну лікарню, яка, я вважаю, одна з найбільш підготовлених, тому що сьогодні там є велика кількість і буксованих приміщень, які мають окремі туалети, які мають окремі кімнати. Є більше 10 апаратів штучної вентиляції легень. Є в Залішівській районній лікарні. І якраз саме є відповідне обладнання, яке може надавати медичну допомогу саме таким хворим. Тому якраз оцей регіон, де в нас зараз є поширення найбільше коронавірусної інфекції, він, скажімо так, сьогодні максимально готується. Крім цього, відповідно, провели різні заходи. Скажімо так, сьогодні ми мали нараду з Міністерством охорони здоров'я, де відпрацьовуємо різні напрямки, тому що ми
розуміємо, що загалом пік ми десь очікуємо приблизно через тижнів два, місяць, от десь орієнтовно ми можемо очікувати пік даного захворювання. Ну, це більш робота, скажімо так, лікарів-інфекціоністів, епідеміологів. От. І... Ну, поки що карантин продовжили до 24 квітня, так. Тобто це на місяць. Якщо за такими прогнозами, то, в принципі, це він буде ще, напевно, довше. Сьогодні сказав голова адміністрації, що в нас є 148 апаратів штучної вентиляції легень, мають ще прибути додатково. Взагалі, яка потреба, скільки потрібно для нормального функціонування, і чи зараз вони будуть у всіх районних лікарнях, чи поки що саме в тих, там, де є заражені? Звичайно, ну, перш за все, це робоче місце лікаря, в якому ідеальний варіант – це коли там є кисень, так, або є кисневий концентратор, і є апарат штучної вентиляції легень. Ну, ми, перш за все, повинні розуміти, йде такий дуже великий ажіотаж про те, що чим більше апаратів штучної вентиляції, тим більше ми можемо врятувати людей. Ну, все-таки хворий, який помер сьогодні, був підключений до штучної. Так, звичайно, що так. Але що ми розуміли, що апарат штучної вентиляції легень, він сам не скажімо так, не рятує людину. Так? Вони, як правило, використовуються при дихальній недостатності. Тому, крім апарату, мають бути, відповідно, фахівці, які мали би працювати на тому обладнанні. І, перш за все, для нас важливо зараз це відділення анестезіології, реанімації, де будуть надавати таку, чи і надають вже зараз допомогу таким пацієнтам. Тому, щоб ми розуміли, що якщо ми привеземо, наприклад, там 100 апаратів чи 200 апаратів, повірте, що не так просто, скажімо так, буде їх це вдома, якщо я собі там куплю, і оце не означає, що я зможу врятувати своє життя, бо в мене є такий апарат. Мають бути відповідні фахівці і відповідні люди, які підготовлені. Тому, звичайно, що ми є ситуація, є сьогодні проблема, є, ми зараз використовуємо, є, звичайно, нових дуже мало, тому що, на превеликий жаль, мало закуплялися такого обладнання, так, а то, що нове, звичайно, воно є не такі дуже великі кількості. Тому, реально, ми маємо ту картину, що ми маємо, і, звичайно, що, перш за все, ми... Ми працюємо зараз по Монастирському районі, Заліщенському району. Так, і якщо буде така необхідна ситуація, ми готові з інших наших лікувальних закладів якраз переміщати те обладнання, яке необхідне буде для цього. На сьогоднішній день є одна хвора важка в Монастирському районі. Ми хотіли її переводити в нашу лікарню швидкої допомоги, так, як обласний заклад, який визначений наданню допомоги саме таким хворим. Але стан її наскільки важкий, що ми не маємо можливості сьогодні її, скажімо так, і лікарі сьогодні говорять про те, що не рекомендують зараз її, скажімо так, переводити саме якраз цей. Тому стан стабільний, так, важкий, але стабільний. Вона знаходиться в відділенні Монастирської районної лікарні, і ну, сьогодні лікарі надають відповідну їм допомогу. Ми працюємо наживо, номер студії 098-49-27-499. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Бачу, що у нас є вже один додзвонювач. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Хотіла запитати, останнім часом дуже прикута увага до села Швейків Монастирського району, і різна інформація розповсюджується. Одні говорять, що там зараз масово перевіряють всіх людей на наявність коронавірусу, інші джерела зазначають, що навпаки жодних заходів там не проводиться. Хотіла, щоб ви прокоментували, що насправді відбувається у даному селі. Я дякую за запитання. Власне, підтверджую так, що була інформація в соцмережах про те, що людей, всіх людей зібрали і зробили їм тести на наявність коронавірусу. Ну, тобто, чи підтверджуєте таку інформацію? Дивіться, щоб ми розуміли, що зараз тести, які в нас є, так, вони можуть використовуватися тільки, скажімо так, сьогодні лікарями, так? На сьогоднішній день, на превеликий жаль, тести, які ми в попередніх разах використовували, вони не були, скажімо, ефективні. І ми сьогодні не віддаємо перевагу саме швидким тестам. Тому перше, це є, звичайно, анамнез захворювання, це епіданамнез, якщо людина контактувала. В даному ситуації, я думаю, що вже про це дуже багато говорили, саме яка була подія в тих селах, так?
От, і тому зараз епідеміологи, це лабораторний центр, який працює дуже детально по контактних, вони, якщо є там якась мінімальна підозра, всіх обстежується. Тому, люди самі звертаються і кажуть, от я був там. Зараз визначають, обов'язково визначають контактних осіб. Якщо не помиляюся, по людині, яка померла, там було 57 контактних осіб, далі 170, просто вже по пам'яті не пам'ятаю. От, тому перше, що ми повинні зрозуміти, я хотів би просто, щоб не було цього ажіотажу, так? Десь, щоб ми розуміли, що хворий чи людина, яка є носієм коронавірусної інфекції, так? Вона може бути практично здорова. І легкою формою хворіють 60% населення. А 40% – це гості респіраторні вірусні симптоми, так, вірусні інфекції, симптоми, підвищення температури і так далі. Тому то, що сьогодні, наприклад, людина здорова, це нічого не означає, що вона не є переносчиком збудника. Тому, я ще раз кажу, ми працюємо на ранок. Ми мали інформацію, це було 8 чоловік, які були температуруючі саме якраз на даній території. Крім цього, дуже важливо, я думаю, можливо, для нас, для медиків, найважливіше – це самоізоляція. Тобто люди повинні просто сидіти вдома, не виходити. Це перше, яке необхідне для того, щоб допомогти зберегти життя собі і допомогти медикам. І основне – це контакт з сімейним лікарем. Тільки людина бачить, що якщо вона згадала, що вона була на похороні, бо є різні ситуації, в нас є ситуації дуже різні. Коли в нас хворий, який захворів, його багато разів опитували про те, чи він був там, чи він приймав участь в тих. Він про це реально говорив, що я там не пам'ятаю і так далі. Хоча, як я вже говорю про те, що не обов'язково бути було саме в зоні тих подій, достатньо було людині іншій, яка могла б бути переносчиком даного захворювання. Тому я би просив максимально, я думаю, що зараз всі люди звертаються і всі знають, хто був, коли, з ким там, значить, мав якісь контакти. Тобто для нас зараз це максимальна ізоляція і контакт з сімейним лікарем. Там зараз захворіли у нас двох сімейних лікарів, і зараз проводиться десь додаткова робота, вже провелася для того, щоб могли з інших регіонів, саме Монастирського району, давати таку медичну допомогу, консультувати. Тому для нас зараз це перше, це ми залишаємося вдома і контакт з сімейним лікарем. А далі сімейний лікар приймає рішення. І в нас сьогодні достатньо тестів для того, щоб ми провели, скажімо так, жителям району, всім, скажімо так, відповідне обстеження на коронавірусну інфекцію. Нагадую, що працюємо наживо, маємо ще один телефонний дзвінок. Якщо ви ще на зв'язочку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Доброго вечора, звати Олександр. Доброго вечора. Так, запитуйте. Підскажіть, будь ласка, мені таку інформацію. Сьогодні було в інтернеті виложено, голова Тернопільської ОДА сказав, що Монастирська лікарня найбільш саме підготовленіше до коронавірусу. 4 години чекали скоро, з Ковалівки телефонують вам, 4 години чекали скоро на отримання скорої для людини, яка загинула, яка померла. Розуміло. Я не знаю, чи ви викликали швидку, тому що швидка не надає допомогу людям, які вже, скажімо так, померли, так? Але я про це дуже часто говорю. Сьогодні, якщо є виклик швидкої допомоги і є якась зона, де сьогодні є розповсюдження від коронавірусної інфекції, перше – це захист медичного персоналу. Тому, перш за все, це підготовка медичного персоналу і можливий такий варіант, що доїзд, скажімо так, до людей є десь чуть-чуть запізненням. Тому я просив би, щоб до цього відносилися досить зважено, тому що в дуже непростому режимі працюють сьогодні лікарі екстреної медичної допомоги, медичні працівники. І медичні працівники сьогодні лікарні швидкої допомоги міста Тернополя, Монастирської районної лікарні і інших лікувальних закладів. Тому що ми сьогодні готуємо всі лікувальні заклади, якщо буде така потреба, для того, щоб вони надавали допомогу. І я думаю, ви бачите в засобах масової інформації, в соцмережах, що в різних країнах світу навіть стадіони готують відповідні, скажімо так, зали для того, щоб надавати допомогу саме таким хворим.
Ну, все-таки щодо швидкої допомоги, це люди, які перші приїжджають так, на такі виклики, то чи є в кожному районі, там, де швидка допомога, захисні костюми, рукавички, все для того, щоб лікарі не боялися виїжджати до таких хворих? Ну, ми буквально десь тиждень тому була в нас регіональна така нарада, де провели роздачу, закупили костюми. Крім цього, я думаю, ви всі знаєте про те, що ми отримали також з Китаю, до нас прилетів борт за ініціативою президента України, і всі костюми, вони також передані для екстреної медичної допомоги. Тому сьогодні є в нас якесь забезпечення, скажімо так, для того, щоб могли бригади працювати в таких саме умовах. Тому що вони перші, які безпосередньо зустрічаються з такими хворими. Маємо ще один дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. Я тільки що почула, що лікарі, щоб надати медичну допомогу, вони повинні бути захищені. Ви знаєте, в Тернополі лікарі взагалі не захищені, ні медсестри, ні санітарки. Я думаю, що настільки повинні бути захищені ті лікарі, які приймають хворих на коронавірус. Тому що на коронавірус може захворіти людина з неврологічною хворобою, з урологічною, вагітна, яка йде родити, їх хтось треба захистити. А в нас ніхто не має ніякого захисту. Ви саме представник якоїсь конкретної лікарні, ми говоримо, так? Ні в одній лікарні немає. Якщо можна, я готовий прокоментувати. Ну, в принципі... Дякую вам. Дійсно, в нас є ситуація, яка, скажімо так, не тільки в нас, а в Україні. Тому що сьогодні не вистачає. Весь світ в однакових умовах. У нас сьогодні не вистачає засобів захисту. Це костюмів, це масок, це бахіл, це, скажімо так, окуляр для того, щоб ми могли працювати це. Це дійсно так. І я думаю, що всі вони повинні зрозуміти, що коли люди готові надавати допомогу, а вони, скажімо так, на сьогоднішній день не мають можливості, тому що немає відповідних засобів захисту. Хоча ми маємо, кожен лікувальний заклад має, скажімо так, десь на днів 3-4. Так. Ми зробили максимально все для того, щоб, як я вже сказав, забезпечити безпеку лікарів. Тобто ми призупинили планові госпіталізації, призупинено сьогодні прийом хворих тільки по ургентних випадках. Працюють три заклади в місті Тернополі. Це університетська лікарня, дитяча обласна лікарня і друга міська, які надають допомогу в різним ургентним випадкам. Так, крім цього, працює сьогодні і, скажімо так, і інші заклади, але оці заклади ми якраз їх розглядаємо, але як заклади, які надають ургентну допомогу при ситуації, коли всі районні лікарні вони будуть переведені в режим госпіталя, який буде надавати таку допомогу таким хворим. Тому я згідний з вами повністю і розумію, що є така ситуація, але весь світ саме в таких умовах. І дуже важко сьогодні, немає, навіть якщо є фірми, які готові пошити, немає матеріалу, тому що раніше він поступав. Але сьогодні, я знаю, наскільки я знаю, то є дійсно сьогодні розуміння президента України і десь я думаю, що обіцяють вже в четвер також додаткові поставки і засобів захисту, такі, якби були попередні буквально декілька днів тому. Я додам, що багато волонтерських організацій також зібрали кошти, люди хочуть закупити і немає де закупити. Є тобто ситуація, да. Стикнулися за такою проблемою. Я думаю, глядачі розуміють саме в якій ситуації сьогодні медичні працівники, але в такій ситуації не тільки ми. Це така проблема є і в Німеччині, і така проблема є і в Польщі. І, скажімо так, була така сама ситуація в Китаї. Тому ми повинні і в Італії також, які де не вистачало засобів захисту. Почуємо ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи є, ось сказано скрізь, що в нас в Тернополі на вулицях, так, на зупинках, на скрізь дезінфікують щось, а от в під'їздах будинків, от нас вулиця Леся Курбуса, ми відносимося до ЖЕКу Вікторія, і в нас в будинку немає ніяких, ніхто не миє, ніхто, ну, в смислі, не пирскає нічим, не дезінфікує. Чи має відношення якесь ваша медицина, якогось контролю,
за цим всім, де це робиться, як робиться, взагалі чи робиться, чи це тільки положено на ЖЕК? Ми дякуємо за таке звернення. Я розумію, що це до міської ради запитання. В принципі, міський голова дав завдання, щоб була дезінфекція у всіх під'їздах. І, в принципі, ми додатково звернемося сьогодні до Тернопільської міської ради. Записали назву вашого ЖЕКу. Я думаю, що вони звернуть увагу. Ну, якщо можна, я декілька слів. Значить, я думаю, голова обласної державної адміністрації Володимир Любомирович говорить про те, що сьогодні привезено достатньо дезінфікуючих. 24 тонни. Так, це, я рахую, що це для області досить такий серйозний, скажімо так, груз, який сьогодні дає можливість, скажімо так, забезпечити дезінфекцію в наших закладах не тільки охорони здоров'я, а і на вулицях, і будинках. Тому є сьогодні можливість, воно вже робота проводиться, я думаю, ви бачите за тим, що проводиться саме така робота. Почуємо ще одне запитання. Доброго вечора. Алло. Так, будь ласка, запитуйте. Вибачте, ми вас дуже погано чуємо. Можете відійти від екрану телевізора? Вибачте, ми таки вас не чуємо. Спробуйте передзвонити, але далеко від телевізора. Дякуємо. Я хочу, щоб ми зараз почули відеоматеріал голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Додам режисерам, що він останній в нашій папці. Там йдеться про лікарів та оплаті праці лікарям в такий складний час. Будь ласка, давайте почуємо. На сьогодні було теж ще проведене засідання штабу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Так? Нами було прийнято рекомендаційне рішення, а також ця проблема гостро піднімається весь час, нами обговорюється. Всі лікарі, які можуть перепрофілюватися зараз і надати непосильну допомогу, всі залучені. У нас нема такого, що лікарі йдуть за відпустку за свій кошт. Це безглуздо. Всі лікарі зараз на ціну золота. Ми навіть пробуємо дофінансувати з місцевих бюджетів, сьогодні було прийнято рішення про дофінансування заробітної плати лікарів в розмірі ще одного місячного фонду. Ми почули, що заробітний фонд оплати праці буде збільшений щонайменше вдвічі. Як будуть доплачувати лікарям і чи саме тим, хто працює безпосередньо з хворими на коронавірус? Чи тут така ситуація, що всі лікарі, хто є на роботі, будуть задіяні до цієї роботи? Ну, дивіться, ми провели розрахунки, якщо я не помиляюся, десь біля 16 мільйонів. Просто по пам'яті вже не пам'ятаю, але кожен лікувальний заклад подав потребу щодо додаткових коштів. Сьогодні уряд і готовий, це і зараз буквально, як я вже сказав, сьогодні відбулася нарада з міністром охорони здоров'я, буквально декілька годин тому, про те, що будуть доплачувати, будуть зміни до законодавства, доплачувати саме тим людям, які працюють з умовах, скажімо так, людей, які хворі на коронавірусну інфекцію. Так. І сьогодні з ініціативи голови на штабі було десь прийнято рішення про те, що вже буквально найближчим часом будуть поступати кошти для того, щоб забезпечити, додати відповідно до заробітної плати, щоб люди були мотивовані працювати саме в таких умовах. Тому що, ну, на превеликий жаль, реформа вторинної і третинної ланки ще не розпочалася, вона має розпочатися 1 квітня. Чи розпочнеться? От. Чи є інша інформація? Я думаю, що вона інформація розпочнеться, тому що зараз кроку назад немає. От, і, звичайно, там будуть деякі корекції роботи саме НСЗУ, Національної служби здоров'я. Тому це дуже такий позитивний крок, і десь і міського бюджету виділені кошти. І люди сьогодні повинні мати мотивацію для того, щоб вони могли піти працювати в вогнищі інфекції. Тому я це дуже, скажімо так, оцінюю позитивно. І для мене це дуже приємно, що сьогодні ми бачимо, люди бачать мотивацію і готові працювати. Повірте, люди сьогодні готові працювати.
І сьогодні, вчора, перепрошую, в нашому ефірі Володимир Труш сказав, що йде мова про інфекційну лікарню обласну, і вже найближчим часом вона буде переобладнана з однієї з тих, які вже є на території області. Наскільки швидко може бути цей процес, чи ще в період цієї пандемії вона буде рятувати життя? Так, ну, ми була додаткові консультації і було обговорення, саме проведена відповідна корекція роботи медичних закладів. Так? Як я вже сказав, наші всі заклади вони повинні бути готові до надання хворим з гострою коронавірусною інфекцією. Так? Тобто вони готові сьогодні всі провести перепрофілізування, так? Вони мають поміняти свій профіль, якщо буде на це потреба. Крім цього, сьогодні ми розглядаємо наш фтизіопульмологічний центр, який знаходиться в Березовіці, для того, щоб створити там відповідні умови для надання саме хворим з гострою коронавірусною інфекцією. Тому вже десь проведені попередні консультації. Зараз ми готуємо не тільки, як я вже сказав, районні лікарні, а й цей заклад для того, щоб надавати допомогу хворим, тому що сьогодні лікарня швидкої допомоги там 50 ліжок, так? І нам треба далі думати про те, щоб забезпечити і жителів міста Тернополя саме такою допомогою, і працюємо над тим, щоб забезпечити можливість госпіталізації саме якраз жителів міста Тернополя і навколишніх сіл. Ну і, власне, про найважливіші заходи, які сьогодні можуть вберегти життя, тому що так йдеться про те, що, можливо, треба носити маски, не треба, що на вулиці менше ймовірність захворіти, ніж вдома. Так? Тобто є різна інформація сьогодні в мережі, те, що ви рекомендуєте всім і просите як медик, як керівник. Дякую. Я якраз з того приводу прийшов на студію, тому що дійсно на програму, тому що дійсно сьогодні, ну, перше, я всіх закликаю до просто розуміння, що ситуація розвивається дуже непросто, і ми бачимо кількість людей, які захворіли за дуже короткий проміжок часу, так? Крім цього, ми бачимо летальний випадок, померла людина, і я всіх просто закликаю залишатися вдома. Це найбільший внесок, який можете, скажімо, зробити для надання допомоги собі, своїм близьким, рідним і допомогти медичним працівникам. Якщо ви залишитесь вдома, ви допоможете нам всім. Ми сьогодні працюємо в круглодобовому режимі, і це дасть можливість врятувати сотні, десятки, тисячі життів. Тому для нас це дуже важливо. Тому залишайтеся вдома. І при маленькому десь почутті себе, коли ви почуваєте себе десь гірше, ви можете зателефонувати до сімейного лікаря. Ні в якому разі не треба йти в поліклініку, в лікарню. Перше, це треба контакт з сімейним лікарем і залишатися вдома. Повірте, що багато є випадків коронавірусної інфекції, яка переноситься дуже легко. Тому, якщо по досвіду інших країн, тому що Італія, Німеччина, так, Іспанія, де зараз є поширення інфекції, значить, люди перебувають на домашньому лікуванні. Я би вас просив ще раз, я наголошую, просто залишайтеся вдома. Ти можете врятувати життя собі, близьким і допоможете нам, медикам. Дякую. Я вам дуже дякую, що знайшли час і були гостем нашої студії. Мені шкода, що ми не змогли дати відповідь на всі ваші запитання, тому що маємо обмежений ефірний час, але ми сподіваємося, що будемо часто зустрічатися в цій студії. Сподіваюся, що новини будуть кращими, аніж сьогодні. Надіємося на краще і бережімо себе. Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.